Що це ти ксьон розкидає? Моє печиво тут мені стільки дає і тут його розкидає. Конспірації уділив мені як маленькій дитині і моїй мамі, також це причастя. Не розумів цієї релігійності. Мені казалося, що вона мене обмежує багато в чому. Вираховував на календарі, який в нас висів, завжди ставив собі точки, скільки раз мене заставлять піти ще до храму. Ага, до мене добре віднеслися, то я тут залишаюся. До мене погано віднеслися. О, то я стану осторонь цієї спільноти. О, Боже Борине, то чого ж тебе несе в той лютеранський університет? Що і католицьких немає? Передай. Віру мому сину. Кажу: та як же ще йому скажу? А він каже: якщо не ти, то хто має казати? Слава Ісусу Христу! Я є отець Павло Басістий. Я родом з Хмельницького. Тепер працюю в Кам'янці-Подільському. Є канцлером єпископа, канцлером курії. І сьогодні хочу поділитися з вами. Своїм досвідом про мої, мої духовні пошуки. А також хочу поділитися про своє покликання до священства, тому що вважаю, що те, що Господь приготував для мене у моєму житті, воно є насправді дуже важливе, і також це є така жива катехеза, щоб нею ділитися з іншими людьми. Отже, звичайно, що аналізуючи все своє життя, я хотів би так підкреслити декілька подій, які, звичайно, в моєму житті відіграли дуже дуже важливу роль. Отже, передусім, якщо говоримо про священство, то я би хотів розпочати. З мого досвіду зустрічі з іншими священниками, але й також про те, як я зустрівся з церквою, як я відчитую те, що зустрічаюся з Ісусом Христом на щодень, і, взагалі, чому я виконую це служіння? Перед усім, звичайно, щоб зустрітися з церквою, крім того, що з дитинства я відвідував разом зі своєю мамою парафіальну спільноту в Хмельницькому в районі Гречани. Це є дуже знана парафія, знаний храм. Багато тисяч людей з дитинства пам'ятаю, як наповнювали цей храм і не тільки в неділю, але й в будні дні. Я пам'ятаю дуже багато паломників самого дитинства. При й і навіть з дивом можна признатися, що це були люди з-поза меж України, гречани це є залізнична станція, дуже велика. І туди люди могли з легкістю добратися. А завдяки доброму сполученню і потягів, і автобусів. Ось люди доставалися до храму для того, щоб скористатися з таїнств, щоб жити святою службою. І, звичайно, життя в такій парафії, як гречани, це є спеціальне життя. Але з одної сторони, це те, що я є завдяки моїм батькам, віруючою людиною, чи можна сказати, парафіяном храма. Це є трошки інша річ від того, що я зустрівся з Богом, я зустрівся з своїм покликанням і те, як я на сьогоднішній день відчую що Ісус Христос прийняв мене до грона своїх апостолів, до тих, з ким він ділиться своєю місією, адже священство це також участь в особливому священстві Ісуса Христа. Отже, на початку це скільки таких зустрічей, скільки людей, які відіграли, дуже важливу роль в моєму житті. Перший хто Дуже гарно вразив мене чи вплинув на мене. Це був отець Ян Білецький, ще як молодий вікарій, він приїхав до нас в парафію. Я не пам'ятаю, мені десь було можливо 5 років, можливо, 6 років. Можливо, я був ще молодший. Він мене зустрів і каже: Слухай, заходь от сюди. Потім вже знав, що це місце, де запросили, там, де було теж багато людей, називається Захристия. Як мала дитина, зайшов туди, стою десь. Батьки мене залишили, мама мене залишила, і він каже: почекай тут. Я чекаю, і вдруг він появляється, приносить дві своїх великих жмені, їх, ну, жмені як дорослої людини, печива, цукерок, виноград, і каже, наставляй руки. Я наставляю руки, він ложить виноград на початку. У мене очі квадратними стали. Що це мені таке дають, тут смачне. А він зверху починає ложитися печиво, цукерки, воно все вилітає з мене. І я пам'ятаю такий знервований був. Що це ти ксьонд розкидає моє печиво? Тут мені стільки дає і тут його розкидає. Ось це був такий перший досвід. Да, можливо, з такими священниками. Потім, звичайно, пам'ятаю я, так само, як і багато молоді дітей, ті, які приходили в той час навіть самого Хмельницького до храму. Ми тиснулися насправді в цій маленькій капличці. Нас було дуже багато. Але діти, коли маленькі, то їх де висилають? Звичайно, що наперед, щоб діти все бачили святослужба відправлялася. На незнаній нам тоді ще добре мові, на польській мові чи деякі частини були на латині. І ми, як діти, та ближче підсовувалися, ми не розуміли, що відбувається, але що нас найбільше вражало, звичайно, це сама служба і сама асистенція коло цієї служби, яка відбувається дуже урочисто. Це і звичайно, і вбрання священника, вбрання тих, хто асистують, бо ще це був той час, перша половина 80-х років, коли діти не... Не могли служити біля священника. Ну і звичайно, ми тільки е, з другої сторони е, Балаустри могли стояти, асистувати цю святу службу. На той час навіть Балаустра застелялася білим образом. Тому тяжко було нам, як дітям, побачити все, що відбувається дійсно е, е, при Вівтарі, але це вже було дуже цікаво. Навіть сама, в, саме виображення вже тоді нас заставляло працювати над тим, щоб зрозуміти, що ж це за подія, котру ми відвідували. Ідуємо, чи Чому така велика важливість людей, що їх так багато завжди приходить? Насправді це були тисячі людей, і також люди, які приїжджають з самих далеких кутків радянського союзу. Звичайно, ці перші зустрічі з церквою з парафією з парафіальною спільнотою вони були дуже дуже важливі. Другий досвід він теж є дуже важливий, Це передусім досвід в сім'ї. Це пам'ятаю також з розповіді. В більшості моєї мами, яка беручи до рук книгу Молитовник, вона відкривала сторінки, там була ілюстрована свята служба, і в ілюстрації були поєднані разом з мукою стражданнями Ісуса Христа. І вона дуже гарно мені, так в домашній спосіб, переказала цю катехезу. Ну, звичайно, що в міру того, як я вже мав понад 6 років, вже десь доходило до 7 років, я мусів приготуватися до. Таїнства Євхаристії до таїнства сповіді. Тоді ще був власне цей вік трошки нижчий ніж на сьогоднішній день. По-перше, тоді говорилося між людей так, що якщо дитина вже розуміється на тому, що відбувається на святі Євхаристії, було би добре, щоб вона до таїнств приступила якнайшвидше. Чому? Тому що невідомо чи будуть храми відкриті, не будуть, чи буде священник доступний, чи не буде. Якщо є можливість, треба з цього скористатися. Якнайшвидше, ну і власне для того мама зі мною вивчала катехізм. Катехізм потрібно було вивчати на польській мові, хоча вже не стільки, тому що появилися тоді вже і катехізми на російській мові, появилися вже більш-менш на українській мові, і це ще перша половина 80-х років можна було якось вже вивчити в досить доступний спосіб, але разом з цим я назвав три мови. Отже, в трьох мовах потрібно було зростати. В трьох мовах вивчалися молитви, оскільки молитовників в наявності дуже багато не були. Зазвичай вдома це були якісь книжечки, які були в які, які мали вік старші від моїх бабусі та дідуся. Ну то власне більшість молитви вивчалося на пам'ять. І сьогодні за це дякую Богові. Чому тому, що той депозит молитов, навіть що я маю, то він. Ні, служить до сьогоднішнього дня мене до першої сповіді то готувала мама. Пам'ятаю, дві монахині, також в укритті. Це були такі дві сестри. Юлі, які проводили екзамен перед. Першим причастям до сьогодні пам'ятаю той момент, що треба було прийти до храму, і це був день неділя, але не можна було приходити в день тільки ввечері, тому що тоді ще відвідування дітьми храму це ну, добре не було, не, не бачилося з приводу на законодавство радянського союзу. Ну і власне. В одного вечора, після довшого екзамену, ось мене повели до сповіді. Священника не попередили тоді, як молодий вікарій працював ксьонсян Білецький. Повели до нього до сповіді, і він мене почав сповідати. Потім почав питати про катехізм, Я щось там запнувся і мене. Екзамен завалив, відправили на повтор. Це вже було моїх сім років, бо саме перед моїм днем народження в грудні, ось це був такий перший досвід того, як мені представилася можливість да, пережити мою сповідь першу. Ну, звичайно, як то мала дитина була розстроєна, але в мене народився тоді певний такий трошки маленький бунт. А що я не так відповів? Ну, потім оказалося, що священик сам не був певний, чи можна мене в такому маленькому віці ще допустити до таїнств, чи ні. Запросили, щоб я ще раз приготував весь катехізм, і тоді ми прийшли вже, пам'ятаю, через тиждень. Знов був повторений екзамен, знов запитували дуже багато речей катехізм піуса X, Звичайно, він в дуже простий спосіб побудований. але... Це все-таки багато сторіночок, дуже багато формул, правил, і їх треба було вивчити. Ну, все-таки врятував мене тоді наш багато-багаторічний чи десятирічний настоятель, отець Вітаутас Меркіс, який сказав, що добре, то я посповідаю цю дитину. Він мене посповідав, це був недільний так само вечір. Було все дуже зроблено в такий простий спосіб, так щоб людям не кидалося в очі. що…» Дитина приступає до таїнств, можна так сказати, в конспірації було зроблено. І е, тоді е, я мусив в Захистиї участвувати під час святої служби. Я дивувався, чому аж там мусив участвувати разом зі своєю мамою лише для того, щоб не кидатися людям в очі. Натомість священник під час того, як роздавав причастя, то зайшов також і до Захистиї і уділив мені як маленькій дитині і моїй мамі також це причастя. Отже, це був такий певний досвід тим, щоб тоді, в тих радянських часах, наблизитися в певний спосіб до життя таїнствами, до життя церквою, але він на цьому не затримався. Не В довгому часі до нашої парафії пам'ятаю, прийшов наступний вже не молодий вікар, як молодий сотрудник нашого отця настоятеля, отець Віктор Ткач. І пам'ятаю, що я як сімерічна дитина разом з дорослими, бо має також дорослого брата має багато знайомих, які з нашого району ходили, відвідували храм. Участвували в зустрічах молоді, і я з ними, як маленька дитина, почав відвідувати катехези. Ну, Хтось задавав питання: а чому ця маленька дитина? Я не був єдиною малою дитиною, яка відвідувала ці катехези разом з дорослими, але було питання, да, чи щось розуміє. Мало того, що я не тільки щось старався розуміти, я ще навіть більше тоді вже почав цікавитися перечитувати літературою релігійною, тою, яка була, і звичайно, що перечитані проста біблія з малюнками, чи прочитана вже біблія більш поважніша, можливо, для людей не знаю підлітків. Переді мною повстала. Пам'ятаю, була така сестра Аня вже святої пам'яті. Ось, і вона мені каже: слухай. Ти вже стільки прочитав, орієнтуєшся в подіях історії спасіння. Пояснила мені, що це не стільки біблія з малюнками, скільки історія спасіння. А почни читати біблію, яка вона є насправді. Пам'ятаю, моя хресна мама сусідка принесла Біблію дійсно, тому що я запитував декого, ніхто мені повністю її не міг дати. Ось вона принесла, пам'ятаю, розгорнула завернуто, дуже цінну книгу. каже: от її носити де-небудь не можна, вона мусить стояти в дуже такому важливому. Місті, дуже шанобливому, і отже, почне читати. Ну, я почав читати про історію сотворення людини і так далі. І пам'ятаю, що я дійшов до ноя і побудови його ковчега. Ці всі докладні розміри, ці всі докладні перерахування, повторення і так далі. Мені, як для малої дитини, ще насправді нічого нового не відкривало. Мені ця книга стала нудною. І пам'ятаю, тоді прийшовши до храму, я запитав священника, що таке, що я біблію, ну от таку біблію не можу читати. Так? Я в ній нічого не розумію. Там якісь такі докладні розрахунки. Що ж робити, щоб цю біблію читати? Ну, всі говорили, звичайно, то маленький возраст, що ж тут тобі читати цю біблію? Так? Але з допомогою прийшла одна з моїх бабусь. Чому? Тому що вона каже: а нам священник в храмі, бабушка православна, ось сказав, що варто прочитати книгу Откровення. Ну і тоді пам'ятаю, як до моїх батьків приходило зазвичай дуже багато друзів, знайомих приїжджала бабуся, і ми почали всі разом читати книгу Откровення. Я не знаю, чи це була помилка, чи це було більше заохочення до того, щоб набратися якоїсь заінтересування для Біблії. Но реакція про читання цієї книги це був такий тремендум, де Це насправді був страх цієї страшної книги, і, звичайно, думка про кінець світу. Якби не ця книга, воно би мене не включило в те, щоб зацікавитися ані богослів'ям, ані історією церкви, ані тим, що насправді Біблія собою представляє. Вже потім, в часі я взнав, що Бог і любов, і його планах зовсім немає, щоб припинити історію існування людства, щоб чинити цей останній суд, страшний суд, і щоб вже завершити історію існування світу. Тільки знав щось трошки більше вже потім в житті відкрив перед собою Ісуса. Христа, котрий помер на хресті, що суд був чинений в ньому, що він так показав приклад любові. І, власне, через нас досвід віри, Господь цю любов хотів би також свідчити для інших людей, котрі ще цієї любові не знають. Ну, звичайно, поки я цей план Божий ще би взнавав, то в моєму в житті дуже-дуже багато всього перемінилось. Звичайно, ці мої пошуки, мої запитання, які я ставив різним священникам на той час, це вже була друга половина 80-х років, трошки більше свято. Пещеників приїжджало в нашу парафію, але також всім навкруги і своїм знайомим, і хрестам, і так далі. Вони, звичайно, що трошки можливо були затяжкі і мені як дитині не давали відповідів, Я трошки нервувався, чому я того чи іншого не можу знати. Все в кінці завершилося тим, що десь так з третього чи четвертого класу я перестав відвідувати катехези. Була така певна прогалина да, в моєму досвіді. Але в той час старався також не полишати молитви і пам'ятаю, можливо, тут був. Більше було заохочення до молитви вдома. Чому? Тому що можливо, цей час, третя година, коронка до Божого милосердя, чи ще перед тим, щоб помолитися Розарій, можливо, молитви на кожен день вони трошки так вбивалися в мій графік дня, як простого радянського школяра, і трошки в мене так. Крали часу, це мене змушувало, щоб на це постійно уділяти час. Я не розумів, не розумів цієї релігійності. Мені казалося, що вона мене обмежує багато в чому. Я почав ходити в різні спортивні секції. В більшості це були секції, які були пов'язані зі східними одноборствами, з практикуванням різної, навіть такої, східної філософії. Вона була цікава, там, можливо, стільки книжок не читалося, але Бою, зацікавлення якимось там східним шаолінням і так далі, це все розвивало в мені вже пізніше, потім, навіть як в півлітку, дуже великий насягнений світ, що я можу добитися стати кимсь, що буду в певних речах зарадний. Звичайно, що було багато інших зацікавлень, котрих, можливо, до сьогоднішнього дня я ще в собі не реалізував. Це такі несповнені, скажімо такі мої зацікавлення, як можливо, музика, можливо, малювання, можливо, там більше зацікавлення. Мистецтвом, мовами і так далі, але Бог якось мене попровадив в тому, що пам'ятаю, вчителька, мій класний керівник, ось навіть ще перед тим вчителька з іншого класу російської мови, вона нас як дітей змусила, щоб влітку ми читали дуже багато літератури. Насправді мушу сьогодні сказати дуже велике дякую для цих вчителів. Чому Тому що прочитати за літо 40 50, 60 позицій літератури світової, я вже тепер доцінюю це як дуже дуже великий скарб. Тим більше, відвідувавши в деяких країнах, також і парафіальні спільноти, спілкуючись з молодими чи старшими людьми, ось то мусимо сказати, що ми за наших часів дуже дуже багато змогли прочитати, познайомити. І ми цього не втратили. Ну, і, звичайно, це багатство літератури, воно переді мною відкрило дуже широко світ. Отже, я дуже сильно займався в багатьох секціях і вираховував на календарі, який в нас висів, завжди ставив собі точки, скільки раз мене заставлять піти ще до храму на святій службі, що я змушений буду пропустити ту чи іншу Тренувавку, звичайно, що це був такий певний конфлікт, певна боротьба. З однієї я розумів, що обох це є хтось важливий, з іншої сторони мені це трошки заважало, щоб повністю посвятитися да, цим секціям, які я відвідував. Знову ж повернуся до оця, який відіграв дуже багато в моєму житті. Да, це отець Анбілецький, можливо, не зі мною безпосередньо, лише завдяки моєму старшому брату, котрий дуже часто відвідував разом зі своїми Друзями, да, того чи іншого священника, е, теж дуже гарний вплив нашу сім'ю і, і святої пам'яті єпископ Янульшанський. Ось, е... Але через відвідування навіть запросили нас як молодь, щоб ми відвідали оця Яна в парафії там, де він працював. Це була парафія Писарівка. Пам'ятаю, що часто я своїми друзями на канікулах відвідував тих священників і так далі. Я ще не розумів, що священники належать до того чи іншого згромадження, хоча вже бачили, що священники не стидалися тоді, чи не скривалися з тим, щоб носити якісь відмінні вбрання священницькі. Ми вже починали розуміти, що хтось належить до одного ордену до іншого. Переді мною це, що все тільки відкривалося, але щоб зайняти свій час на канікулах і не провести його надарма, то пам'ятаю, що це мені дуже сильно допомогло. Пам'ятаю, з моїм другом, дуже добрим другом дітства, Олегом Сакаєвим, їхали ми до ця яна в Писарівку. Це треба було доїхати електричкою до Вітівців, там вийти і пішки пройтися до Писарівки декілька кілометрів. Пам'ятаю, йшли і побачили. Що трактор проїхав, залишив дуже великі такі борозди після себе. Вони заповнені були водою, вода замерзла, чудовий каток. Ну, я коли розбіжався і прокатався на тому катку, то так і пополам зайшов в воду. Але таких досвідів було багато в моєму житті. Повертаючись до себе, скажімо так, що з чим скористався з цього. Я мав доступ до більшої літератури, і дуже багато книжок теж старався читати, якими не знав чому, але просто наповнювався, знайомився світом, також католицьким. Можна сказати, це тільки ті католики, які вже після часів переслідувань виходили на ділили Своєю вірою, переставали стіснятися, над да, ким вони є. І пам'ятаю, скільки друзів на той час було. Адже, як, наприклад, я вже йшов в семінарію, я вже більшу половину свого курсу, або він не маленький, нас хіба поступало 15 чи 16 чоловік, то я більшу половину вже знав. І з деяким ми були знайомі вже довший час. З деким хотіли зустрічатися, з деким ні. З деким сварилися ще колись перед семінарією, з деким мали різні досвіди. Ну і тут, от Господь нас зібрав з різних кутків різних таких людей. Ось ну і про цей час можна дуже багато говорити, такі Великий вплив теж на той час зробило видавництво життя з богом в Брюсселі, яке на території радянського союзу висилало дуже великі кількості книжок. Да, я звичайно що старався. Нагромаджувати чим побільше, не знаю, як дитина пострадянського простору. Мені мріялось мати свою велику бібліотеку, якої я не мав. Ось і це було добре, чого, бо хтось там з моїх, наприклад, брат, чи мама, чи хтось інший роздавав те все, що я збирав, але в мене була чомусь тенденція назбирати і читати дуже багато, коли я розумів, що я дуже багато якби гублю, тому що не міг розуміти ще багатьох книжок, то мій настоятель мені порадив: слухай, не переживай, що ти всього не. Пам'ятаєш, що прочитав, як там твої друзі. Напевно, кожна книжка змінить твій світогляд. І пам'ятаю теж такий момент, дуже цікавий, що Настоятель в один день прийшов і нам, які там, можливо, так трошки горнулися як міністранти біля вівтаря, щоб служити, навіть не раз відвідували були такі певні періоди в житті, що відвідував щоденно святу службу. То він подарив мені таких дві великих енциклопедії, два Тома історія релігії світу і каже: Слухай, тут так багато написано. Напевно, що якщо прочитаєш, то будеш мати відповіді на всі свої запитання і перестань всіх навколо мучити своїми запитаннями, тому що не знаємо вже, що тобі відповідати. Напевно, що з одної сторони з приводу вік, з іншої сторони, що мусиш трошки поширити свій кругозір. Ну і звичайно, що це були певні пошуки, певні шукання, певні зацікавлення. Закінчувалася школа, напевно, що. Був вибір, чи це буде якась спеціалістична школа, середня вже закінчена, чи середня. Свій час подумав, що це все-таки була би середня школа. Ну і звичайно, що для цього зробив дуже великий досвід вже знайомства з семінарією і е, ці різні акції покликання, котрі робила Вища духовна семінарія е, в городку, а особливо єпископ Ну, З ним був якось так знайомий самого дитинства. варто підкреслити е, спільноту, в якій теж зростали? Це не була спільнота така. Як сьогодні не раз людина підходить до церкви і каже так: ага, до мене добре віднеслися, то я тут залишаюся, до мене погано віднеслися, о, то я стану осторонь цієї спільноти. Ні, наша спільнота, можна сказати, та яку бачило з дитинства, ця спільнота була дуже строга, дуже вимоглива. Виживали тільки сильні з найсильніших. Якщо ти був... Міністрантом при вівтарі в тебе руки мусили бути цілий час зложені, все мусило бути зроблено під лінійку. Якщо щось зробив не так, тебе наказували, і там, наприклад, деякий час не міг чи служити біля священника, чи робити якоїсь іншої дії, чому, тому що виховання було досить, досить таке відповідальне. Ніхто не ображався. Пам'ятаю, не раз за Кару, там три місяці не міг служити там, чи якийсь ще інший час. Пам'ятаємо також отця Станіслава Завальського, який був дуже довгий час. За християнином у нас в парафії. Ми пам'ятаємо дуже строгий вишкіл, дуже строге виховання. Особливо так пам'ятаємо навіть тих, хто участвували в різних адораціях чи в різних вже таких паралітургійних діях, наприклад, дівчат. Це завжди були виглажені плаття, Це завжди були добре приготовлені різні целебрації літургійні. Це була дуже дуже велика відповідальність. Кожний підходив до релігії не як те, що мусів дати, тільки те, що він є частина цього і в цьому живе. І насправді ну, це було середовище, з якого можна було вимагати. Пам'ятаю також і в семінарії, що наші роки, а тоді пам'ятаю, що найбільший такий пік семінарістів, які були в семінарії, це було понад 90 чоловік. І коли впала фраза одного з наших вихователів, що... Ну, буде з кого виганяти, бо ми переживали, що немає де жити. Ось то нас якось це обурило. Да що немає на всіх місць, але ми поділимося. Це є щось важливе для нас. Дуже важливо зрозуміти, що там, де вимагається, то там дуже багато також і отримується. Дуже важливим досвідом в моєму житті це був духовний досвід, і також подолати певний страх. Певний страх, що щось можна осягнути в своєму житті. Пам'ятаю, що такий певний страх був подоланий, коли я побачив, що мій брат і зацікавлений книгою, яка була дуже популярною, книга Спартак, вона є досить грубенька і ти треба було довго. Я пам'ятаю, що я її прочитав за два тижні. Потім друга книга, яка була не набагато менша, книга Генріха Сінкевича Куди йдеш, яка теж залпом прочиталася, і я вже знав, що можна по 50 сторінок читати за дві години. Ось це ще був такий ранній ранній підлітковий вік. Ось, але вже подивився, що певні речі, якщо настирливо робиш, їх можна зробити, а особливо коли ними захоплюєшся. Ну і звичайно, що в житті так все гарно не можна було реалізувати, да? наприклад. Колись відвідував секцію боротьби, і там дуже тяжко було деякі речі робити чи наполегливо себе вимагати. Дуже багато вправ. Також, можливо, не був такий фізично сильний, як мої друзі, і деякі речі знеохочували мене, але деякі речі, все-таки я бачив, що з часом можна опанувати, і це дуже дуже сильно допомогло мені в моєму житті. І тут, можливо, так відразу хотів би сказати про такий досвід. Ось в моїй семінарії, і цікаво, як втрапилося, що, що, да, що мене якби підтримало, чи що якось так трошки е, зупиняло, щоб е, вступити до духовної семінарії. Ну, Звичайно, що сам єпископ Яншанський. Я думаю, що дуже багато молодих людей вони дуже поважно підходили до своєї віри, але ну, не бачили свого життя з тим, щоб отже хтось може стати священником, раз, коли вже був вихований. В шодуховній семінарії я е, працював в, в духовній семінарії в Орзелі е, кандидатів, е, які поступали. Е, я запитував, скільки часу ти вже є в церкві, чи там з дитинства, чи, можливо, пізніше познайомився з католицькою церквою. І е, чи ти насправді готовий от, е, вступити в семінарію і стати священником? Да? Адже є певні вимоги, є певний послуг, є певний целібат, є певна доктрина, чи ти з нею розумієшся, е, наскільки ти вже є дозрілий, да, щоб це прийняти. Ну але е, для себе так скажу, що це все виникає з мого життя, Тя, і звичайно, що дорога до семінарії вона була тернистою з одної сторони, що єпископ Янушанський зробив дуже багато для мене в моєму житті, але так само як і наш настоятель багаторічний Вітаута Смеркіс через своє духовне повчання. Декілька речей важливих, які були ніколи. Вони не казали, що мусить бути лише так. Завжди лишали поле для вибору також залишали дуже багато часу, щоб обдумувати свої різні рішення чи також вибори. Це завжди були люди, котрих можна було сторони дивитися, і цей приклад він не був підважений. Приклад, який був стабільний, і він залишився виображенні не тільки мому, але багатьох людей на все наше життя. Ну і звичайно, що це були теж час, коли тобі представлялася можливість, в даний час говорю про себе, щоб робити певний свій духовний пошук. Ну і пам'ятаю, да, що єпископ Ольшанський в певний час теж запитав, сказав, що ти розумієш, що я мушу будувати свою дієцезію. І ця дієцезія буде потребувати священників, але священників не будь яких Це мусять бути досить приготовлені люди, які зможуть дати свідоцтво віри в своєму житті. Ось, ну, І, і я не один був в нас було чимало молодих людей, які звичайно казали, о, ми. Є захоплені чимось таким, чому тому, що бачили довкола себе святі приклади священників і чи монахинь да інших людей доброї волі, не всі ставали священниками. Багато людей, як світські, їхали на місії, і насправді сьогодні говориться про е, кризис невеличкий такий целібату, колись дивилися на цих світських людей, які насправді були більшими подвижниками ніж сьогодні. Багато молодих людей, які склали якісь довічні шлюби, е, мали би проблеми, е, скажем. З тим чи іншим Шлюбом чи послуху, чи чистоти чи чогось іншого, так? тобто було видно, що це є можливо, є можливо осягнути, але це є євангельські ради, є чесноти, це є те, що мусиш собі випрацьовувати. І це заохочення єпископа Яна Ольшанського, який він теж мені сказав і повторив через мого настоятеля, що пам'ятай, перед тобою є дві дороги. Краще, звичайно, щоб ти реалізував своє покликання в родині, в сім'ї як добрий католик, але. Ти можеш також його реалізувати і також в інший спосіб, якщо тягнеться до чогось більшого чогось шляхетного, то що що зможеш дати, а не тільки брати. Ну і звичайно, що цей духовний пошук він. Був залишений набагато часу для моїх роздумів, але певні такі колючі речі вони теж ставалися. Пам'ятаю, що під час того, як переживав певні реколекції, а були це дуже цікаві реколекції, звідновився тому дусі. Ось, ось ми там, як молоді хлопці з дівчатами собі вечорами проводили час, просто, можливо, прогулюючись, можливо, розказуючи якісь анекдоти і так далі. Ми не розуміли чогось такого, як реколекції. Штивні, що мусить рано всі по графіку стати, в лягти спати, ну щось трактували це як більш легке, да? коли нас трошки так на силу всіх заставили ось підпорядкуватися порядку. Да? І це було щось не дуже таке, скажімо, сприйнятне нами, але на щось треба було теж і згодитись, звичайно, себе перебороти. Ось друга річ це, звичайно, пам'ятаю само середовище да, Городоцької парафії. Ось, звичайно, що сьогодні ми в кожну парафію приходимо і дивимося, що. Там є посміхнені люди з широко відкритими руками, тебе обіймами всі приймають і так далі. Колись це було трошки штивніше. Колись завжди мусив приготуватися перед тим, як прийти до храму, привітатися в відповідний спосіб, стати на своє місце, не втручатися зі своїми справами була дуже велика повага і так далі. Да? І не раз дивлюся, що за це получив так перцю. Да? І так дивлюся, навіть сама городоцька парафія да? вона не була аж такою, да, що. Людину дуже дуже так готова була прийняти з тим, що до неї приходить. Звичайно, що багато в чому потрібно було самому також і переломатися, і, і як то кажуть, і перцю не роззв'язлося, і так далі. і навіть як виїжджалося з вищою духовною семінарією, да, на якісь виїзди літні до Карпат. Це були прекрасніші досвіди в нашому житті, і також особливо через знайомство з багатьма людьми, якими там доводилося зустрічатися. Не є це життя, коли воно є. Ідеальне, мусиш теж пройти через свої терни, щоб піддатися вихованню да, щоб тебе виховували. Пам'ятаю, як ми з нашим відповідальним семінарістом потірялися, нас всі шукали, ходили десь там по горах, думали, що ми там невідомо, де зникли. А ми відійшли просто на сторонку, щоб помолитися. Ми молилися, взивали Святого Духа, а тут. Весь лагерь, 60 чоловік чи 50 нас шукає. Да? Ну і це були цікаві досвіди, чи, наприклад, мене теж всі шукали, бо я до одного старшого чоловіка прийшов, а він займався різьбою по дереву. Ну, і звичайно, що він мене а хочеш теж навчитися. «Да». Я до нього часом тако відходив, але нікого не попереджав. Чого не попереджав, бо мені заказували теж, виріже нам щось, виріже нам щось. Потім, звичайно, вже великі кількості цю людину відвідували, що йому аж стало вже так надоїдати. Але пам'ятаю цей один раз, коли я на дві години потерявся, бо думав, що знаю, де я, а не знали, де я, і мене знову всі шукали. Ось. Але це були такі маленькі досвіди, треба було теж набратися е, терпіння, теж перепросити. Е, ось пам'ятаю Анджея Мацінга, який з нами виїжджав уже святої пам'яті, але він завжди старався тримати дисципліну. Да? Я відносно. Його був дуже недисциплінований. Ось ну і потім декілька досвідів такі в семінарії. Звичайно, що це був час, що то мене підтримало. Звичайно, що тут треба належно сказати, і групи відновився в тому дусі, оця Станіслава Козіла, який нас вів майже від першого курсу до п'ятого курсу семінарії. Це вже був такий дуже насичений час, коли разом з нашими філософічними філософськими чи богословськими пошуками він допомагав, щоб ми це Переживали досить досить духовно, і пам'ятаю таку одну річ, яку відкрив для себе, для своєї непосідющості в своєму навчанні він не раз сказав, що дивіться, ну пам'ятаю, можливо, помиляюся, але хіба Іван Павло ІІ в Дарі таємниця говорить, що він навчався перед присвятими дарами. Так само я брав свої підручники, свої зошити і вчився перед присвятими дарами. І це дуже дуже сильно допомагало. Тим більше сам клінчник, він допомагав зайняти таку форму тіла, яка для мене була досить вигодна. Ну і пам'ятаю також, що дивився на багато своїх однокурсників, старався робити так, як вони ось, але пам'ятав про цю постійність. Вона мусила бути завжди, і з цього були такі певні плоди. Тут варто сказати в семінарії, да, були пережити таких дуже дві добрі добрих речі. Це два кризи сада, вони такі сильні були пережити. Перший такий дуже-дуже сильно інтелектуальний, коли я з дуже високою оцінкою закінчив філософію, філософічне навчання. За моїх часів філософія закінчувалася також і. Написанням праці екзаменом з філософії це був дуже-дуже тяжкий екзамен, тому що після сесії другого курсу літньої ми мали ще 10 днів, щоб ще раз вивчити екзамени, всю всю філософію, і потім здати в одного з викладачів Адям, Адама Гардіяша, Хто пам'ятає, то вже святої пам'яті, він теж після випадку аварії за недовгий час помер. то і кіксенс-Анджі ось, то пам'ятаємо, що в нього було трошки легше здати екзамен, можна було наративно розказати. Оця маріка Лукомського, ну хто розуміє, що таке логіка чи інші розділи подібних предметів, це все вивчалося на пам'ять. Не тільки розумілося, але й вивчалося на пам'ять. Звичайно, дуже багато з ним треба було вивчити на пам'ять і це здати, і пам'ятаю, що це вдалося. І Бог тут подарив такий дар, це був такий певший, певний кризис. Чому? Тому що я з пункту бачення філософії пояснити все. І думав, що через це поясню своє життя. Отже, щоб Господь, напевно, в житті, щоб обминути кризис, не знає, можливо, якоїсь гордині, можливо, якихось інших речей, то дуже багато зробив для того, щоби. Просто лучше було цю сю філософію розбити для чого, щоби потім залишити місце для богослів'я. І потім другий раз це був кризис богослів'я. Це якийсь був четвертий курс Я Пам'ятаю, що воно мені дуже тяжко йшло. Я Якось в нього війти не міг. Я все на філософію переводив і пам'ятаю, що дуже гарний досвід для мене зіграла вже Красилівська школа, отець Петро Куркевич Відновився тому дусі. Більш не знаю, можливо, така своєобразна, але вона дуже багато допомогла мені. В житті розкрите. Пам'ятаю те, що знову ж мене відсепарували від цієї групи всіх приїхавших, тому що запитали, хто має дар язиків. Я сказав, що його немає чи хотів би отримати так. Ну, Було у нас 5-6 чоловік, декілька сестер, священників, бо це такі специфічні були реколекції. Нас взяли на сторону, дали скільки свідоцтв, їх може там не дуже добре зрозумів. Це для того, мабуть, щоб я їх навчився давати в своєму житті. Ось і пам'ятаю, коли вже останній день реколекцій, хтось там був знаних дуже проповідників тоді. І дуже Цікаво розказували, всі розказували про цікавий зміст. Але ми були на стороні, слухали свідоцтва в кінці од молилися. Я пам'ятаю, як я закрив очі і відкрив від дуже сильного сміху. Бо е, всі вже встали давно, над ким молилися, всі розійшлися від розіп'яття. А я був найдовше. Але е, цей дар е, язиків, який я отримав, то я вроді перекричав всіх, навіть тих, хто грали на гітарах. Електронних да електронну музику всю перекричав. Да. Якось так було незалежно від мене. Це був такий досвід, що Бог допоміг зрозуміти, що він мені дає цей дар. Да. І потім багато людей почало зі мною ділитися, що теж би цей дар хотіли отримати, і так далі, але не пішли спеціально на ці інші, як би скажемо, приготувавчі такі реколекції свідоцтва тільки з того приводу, бо хотіли слухати дуже цікавих проповідників, які десь там здалека приїхали. Ось пам'ятаю, що в темне навчило в житті. Заінвестувати, вкласти в щось щоб отримати набагато більше, ось ну і також за час семінарії Тут і з одної сторони дуже багато також Бог зробив для досвіду для того, щоб ми як і курс, курси, і семінарія, також і гуртувалися, і це все якось в нас так зростало. Пам'ятаю, що після філософії половина з мого курсу залишила. А 2001 рік, коли 25 чоловік залишило семінарії з різних причин, ось і це можливо вже було такий час, коли семінарії студентів ставало все менше. В теж цьому послужили, мабуть, одні з таких ігнаціанських реколекцій. Які проводив з один чи два таких проповідника гарних з Польщі, ось але це було добре. Чому тому, що в більшості я почав вже дивитися на свій досвід, того, що коли в майбутньому стану священником, то цей досвід мусів би бути більше досвідом якості, а не кількості, що не забудь-яку ціну, але щось тут позитивного мусить бути. Ось. Ну І, звичайно, душпастерська практика дуже цікава, яка в нас була перед діяконськими свяченнями. Вона була в одній з Вінницьких парафій, і такий цікавий приклад з цього часу можна розказати, да? де пам'ятаю такий трошки шок. Зранку дивлюся на настоятеля і сестер, які в парафії працювали щось тут, не то, щось про мене здалека говорить. Да? І потім так за сніданком мені переказують, що. Таким строгим тоном, одна з мам з дитячого садочку має йти до психіатра і, взагалі, оскаржила ця настоятеля в тому, що дітей виховують в якийсь дивний спосіб у дитячому садочку. Причиною тому причина якась непонятна. Ну і добре тоді послужила. Не пам'ятаю, хтось з вихователек чи директор в садіку садочку. Тоді ось вона все-таки після декількох днів скарг мами. Я вже домовилася з психіатром, щоб дитину свою відвести, Ось бо дитина мала якісь дивні симптоми, дивні об'яви, да? Ну, запитала все-таки, а що ваша дитина бачить? Та каже Ісуса Христа. Ну і тут усмішка пройшла по виховательках, бо запитали в ту дитину, а як цей Ісус Христос вдітий? Як він вдягнутий? Ну, кажуть, що він був в таких синіх джинсах і в спортивній футболці був. Ага, А що він робив, красив забор? І вже три дні. Це власне насторожувало маму, що об'яви контакту з Ісусом Христом не закінчувалися. Ось і вона, власне, почала з цього робити більшу проблему. Потім зрозуміли, що Ісусом Христом був я, а дітки, які бігали там довкола, да, і гралися також тою фарбою, мабуть, комусь там повипачкувалися в бронях, да, Але з ким мене асоціювали? Отець настоятель в них завжди був Богом отцем. Його бачили на святій службі, він був кимось важливим. Сімінаріст, котрий стояв біля нього, ну хто був Бог син, значить Ісус Христос. Дитина вже настільки була розвинутою, що собі, власне, зробила таке певне співставлення, але це навчило у житті певної поміркованості. Ось. І варто, звичайно, з таких речей витягувати певні такі добрі, позитивні, якби такі висновки. Ось, і звичайно, що час, з яким Господь провів потім по шляхах мого життя, напевно, що я його перед собою не міг розбудувати якийсь спосіб чи передбачити. Що би буде, чому тому, що все, що планував перед собою осягнути, воно мені не получалось. Все, що в якийсь спосіб мріяв, я цього не осягнув. І можна сказати, сьогодні можна багатьох речей довчатися. але Господь все побудував в інший спосіб. Пам'ятаю, коли вже став священником. І Господь якось так благословив е, е, вже працювати в городку в парафії е, на мархлівці. Ось Господь якби сам показав, що на той час було би добре. В той час, е, крім е, досвіду оази е, домашньої церкви, е, що е, на сьогоднішній час вважаю для України є дуже добрим шансом для формації е, сімей. Е, то е, також і е, Католицька акція, яку тоді е, теж дуже гарно пропагувалося, ось е, я думаю, що е, це була теж дуже добра річ, щоб допомогти формації дітей чи молоді в парафії. І ці дві речі якось ми так застосували в цій парафії дуже сильно. Тут тільки таких е, декілька речей можна поділитися. Перше, це е, е, коли я був в цій парафії, то мене запросили в Хмельницький теж, щоб я е, вів один круг домашньої церкви і просто собі не міг представити. Для кого це буде круг? Там були батьки моїх ровесників, з якими я ходив на катехезу. Ось Бог якось показав своє місце і також те, чим можу послужити. Це був такий перший досвід. Другий це те, наскільки в парафії вдалося згуртувати молодь чи організувати для них таких цікавих вишколів. Ось що я не знаю, можливо, бачив своїй парафії з парафії звітів. Я пам'ятаю, що на зустрічі молоді були п'ять разів в тиждень. Один раз обов'язкова катехеза, і це понад сотню людей було сміливо. Але Інші всі дні для додаткового розвитку це було і історія церкви, і старий заповіт, і новий заповіт, і хор для тих, хто бажав. Це все якось вдалося мені реалізувати в парафії, навіть якось так було добре прийнято, що ми змогли реалізувати навіть і дискотеки, навіть і спільний перегляд фільмів, хоча і відеомагнітофони тоді були в кожного, мабуть вдома. Ось, да? але якось ті, хто хотіли гуртуватися біля храму, вони якось гуртувалися. І таким гарним для мене споменом є те, що коли я після року залишив цю парафію, приїхав перепрацювати в станцію Дунаївці, взагалі в парафії, яку я не знав, то там деякі речі, що треба було робити ремонти, якось там облагородити місце замешкання, бо настоятель тільки попередній там від недовшого часу мешкав в тій парафії. Я пам'ятаю. Молодь молодь з городка, які самі до мене приїхали і зробили ремонти в тих місцях, частинах храму, де він тоді був найбільше потрібний, і це є дуже таке позитивне свідоцтво з ними до сьогоднішнього дня. це вже дорослі люди, які мають своїх діточок. Ось, але вони дуже гарно якось так залишили це служіння церкви, також в своєму серці, дивлячись в те, що і в них було засіяно. Ну і звичайно, що. Наступна парафія, де працював, ось як адміністратор, знав, що мушу там працювати тільки 10 місяців, ось, але вона якось для мене залишила теж дуже гарний досвід, дуже гарний досвід праці з багатьма людьми, які так щиро ділилися своєю вірою і показували, чому саме приходять до католицької церкви. Вони показали, що шукають Бога. Так? Це якраз були часи, коли вже були після першого майдану, коли. Дуже багато людей в сім'ях посварилися з приводу на політичні якісь різні теми. Я пам'ятаю, що в парафії було дуже важливо. Це було чисте проповідування Божого Слова. Воно найбільше, найбільше, якби так скажемо, скріпляло. Ось ну і за ці свої досвіди дуже вдякую в Богу. Потім. Звичайно, що якось так Бог послужив до того, що єпископ до мене пам'ятає, зателефонував і запитав про те, чи хотів би піти на навчання, залишити парафію, залишити душпастерське служіння і здобути фах канонічного права. Цей предмет для мене трошки був такий далекий, дуже тяжко вдавався в семінарії. Я думав, що взагалі право то вивчити неможливо. Таку думку я мав але Бог якось так в житті все дуже дуже сильно поміняв. Це був папський університет, в якому навчався Латеранський університет. Пам'ятаю, що дуже цікаво було комусь сказати, де буду навчатися. Хтось з дуже з великим страхом підходив. О Боже, Боже не то чого ж тебе несе в той лютеранський університет? Що і католицьких немає. Кажемо, це папський університет. Ну дай Боже, щоб він був папський і католицький. Да? Ну і якось так Господь попровадив через те, що цей досвід церкви за кордоном він був настільки. Промовляючи, що е, можна було е, дуже багато почерпнути для себе на все життя, ну звичайно. Е... Помимо всіх тих різних мов, що церква на Западі вже переживала свою кризу, що її там немає, що там і то чи інше, то я побачив дуже живу церкву, дуже діяльну, та яка для мене залишила дуже велике свідоцтво. І, можливо, коли ще жив в Римі, то так здавалося, що в центрі ну, то якось так більше туристи відвідують храми, а так храми є пусті. А потім я вже зрозумів, що центр дійсно є для туристів Риму. А більшість населення живе довкола Риму, а коли вже працював в парафії. Ну, бо як студент мусив жити в парафії, працювати в парафії, той живий досвід людей він для мене був дуже дуже важливим. Одна з таких, одне з таких речень, воно було дуже гарне, коли один чоловік мені каже: Слухай, мусиш взятися за мого сина я їхав з молоді футбол грати, мусиш взятися за мого сина і йому отак вбити в голову про те, що він мусить бути добрим католиком, добрим християнином. Я ж трошки перелякався, я, мову, добре не знаю, ну зараз щось буду розказувати, ой, чи наша радость Марія. Ні, так через жарт кажу, ну, щось можна було би поділитися з тією людиною. Коли я побачив того сина, це було щось таке на одну голову вище за мене, мускули трошки були ширші. Ось цілком виспортована людина. Я ще мав в команді грати проти нього. Звичайно, що єлі-єлі з язиком на плечах ми закінчили партію футболу. А тут мені тато каже, трасе мене і каже, передай Віру мому сину, навчи його, скажи йому, що це так важливо, що так як для нас, так і для нього Ісус Христос якимись важливим. І кажу, та як же ще я йому скажу? А Він каже: якщо не ти, то хто має казати, ну ти вже вибрав бути Ксьонзом. Я кажу, ну ксьонз. Ну то, будь ласка, проповідуй. Ну, і потім, звичайно, що в житті через свою слабкість, але дуже-дуже багато. Теж зрозумів, що можна було представити своїм прикладом. Да? Колись підійшов гравець своєю мамою з вищої ліги італійської з одної футбольної команди, да? подякував за проповідь, яку я сказав. Це було теж дуже гарне свідоцтво. Чому? Тому що ти дивишся, що своє мало, але можеш щось. Дати да, це не моє це Боже. Ти є е, Божим апостолом, і він через тебе буде щось робити. Да, хтось каже: ну покликання, а чи насправді? Це мусить бути хтось спеціальний, це мусить бути хтось найкращий. Пам'ятаю, колись так ми між нашим курсом, да, наш курс був так само, як і апостоли Ісуса Христа, які любили дуже вести дискусії між собою. ось, Але один хтось з нас каже: а дивіться, тих, кого вибирав Бог, це були всі такі люди дуже неспокійні, нервові, любили битися з усіма, який був Авраама, який був Мойсей. Да. Це були люди, які були трошки такі ну, голтовні да, в своєму житті, але Бог їх вибрав для реалізації їхнього. Покликання вони хоч боялися, хоч не хотіли, але йшли, реалізували, і це дуже сильно потім відклалося на моєму житті. Звичайно, пам'ятаю це благословіння єпископа Леона Дубравського, який нас висилав на навчання, говорячи, що ось я вас посилаю бути апостолом в усьому світі, да навіть поза межами України. Колись так зі сміхом це сприймалося. Що ще там поза тою Україною можу зробити, як я України ще навіть толком не бачу. Але з другої сторони, коли Господь тебе веде, то ти як проста людина, колись одна така е, е, жіночка, полячка е, дуже гарне свідоцтво дала, каже, ти не дивись, що так тебе шанують, бо ти такий є. Тут шанують твоє священство, а поза тим священством ти є ще нормальна людина. І це є така дійсна правда. Там, де робиш своє служіння з покорою, бо на це дивляться передусім. То, звичайно, що якщо ти вдаєшся, щоб тебе сформували, ось то і ти тобі Господь допоможе, щоб ти формував іншим. Там, де ти застосовуєш послуг до Божого Слова, то потім і ти зможеш стати переказчиком цього Божого Слова для інших людей. Ну і звичайно, що. Коли вже повернувся в Україну після навчання, я зрозумів, да що за кордоном, звичайно, та церква, яку досвідчив, це є завжди моя подяка для них. Ось, щоб постійно до них повертатися і дякувати за те, що переказали перед усім з тої досвіду церкви, який я зрозумів в своєму житті. Але коли повернувся в Україну, то звичайно це такий був подвійний досвід. Ще перед тим як приїхати в Кам'янець-Подільську дієцезію, то я е, працював в семінарії в Орзелі, да? попав туди цілком випадково, тому що Тетян Сліповронський, який в нас був першим ректором, до якого ми дійсно відносилися да? через призму такого батька чи когось такого далекого, як Господь Бог, да? бо він був дуже-дуже таким важливим грозним авторитетом, коли ближче розумілося цю людину і співпрацювалося з нею з, е, в семінарії, да? з таким, такими вже дружніми більше відносинами. То дуже можна було багато навчитися від нього в формуванні да, цих молодих покликань. Навіть якщо тоді вже покликань не прибувало, а ставало все менше, менше і менше. Але що перед тим, як попати, попасти в Орзвіль, то я жив надією для з чим. Вернутися в свою дієцезію і дуже хотів бути в оці візуїтів в вікарі. В них всі були старші священники, молодого не було, да, нікого не давали. І дуже хотів навіть з єпископом домовився, що хотів би в оцій звітів бути вікарем, і вже майже майже так воно все мало бути. Ось оскільки мій факультет є права, то я хотів би да, як е, юрист, працювати в Хмельницькому е, з єпископським судом співпрацюючи, плюс до того, щоб служити в праві. Але якось так Бог мене виніс і поніс, і потім я вже побачив, що цей досвід семінарії для мене стане потім на життя дуже важливим. Чому? Тому що семінарія це є серце, формування дієцезії, ось так само, як і родини, і через них я навчився чимало. Перед усім старався пізнати родинні контексти. Теж дякую тим сім'ям чи тим семінарістам, батьки, котрих мене до себе запросили, і також щоб краще вивчити. Ось цей контекст він був насправді дуже цікавий. Кави, щоб пізнати цю церкву в Києві. І, звичайно, варто сказати про своє служіння, адже вже п'ять років минуло з того часу, як працює в Кам'янець-Подільській дієцезії, і ті речі, котрі в житті здавалися дуже дуже далекими і взагалі неосяжними, якось Господь поставив на то місце, навіть котре не можна було мріяти. Да? Певні думки собі допускаєш, певних не допускаєш. Да? Отже, єпископ Леон запропонував, щоб прийняти служіння канцлера в його курії. Звичайно, що це було специфічне служіння. Дивимося, що перший канцлер курії. Вже став єпископом, отець Кріштоф Худзьо да, в цьому році також. Другий канцлер якраз тоді відходив це був Пробуж немаленької парафії, тут в Вінниці. Ну і я, хтось, хто повернувся тільки за кордону, добре не розуміючи життя Кам'янець-Подільської дієцезії, був запрошений, щоб виконувати. Я думаю, служіння дуже важливе, тому що бути відповідальним за цілу канцелярію Кам'янець-Подільської дієцезії. Я думаю, що це дуже таке серйозне було би заклик, який Бог поставив. В на моєму житті, і можна тут так сміливо сказати, що він насправді попровадив своєю рукою, тому що якби я так на хлопський розум тільки подумав, що чи я зможу потягнути щось таке чи ні, то би злякався і, мабуть, би цього служіння не робив. Так зараз, з сьогоднішньої перспективи, дивлюся, що люди, які би могли гарно реалізувати в тому чи іншому місті і там, де є необхідність. Своє служіння відмовляються, бо ще бояться, відтягують час і так далі. Що за цей час вдалося для мене осягнути, для мене досвідчити? Звичайно, це те, що з одної сторони декілька років працював в єпископському суді, і був дуже такий гігантичний досвід того людського страдання, яке людині унеможливлює наблизитись до Ісуса Христа, отак найчастіше то. Людина, котра сягає по послуги єпископського суду, це в більшості трагічні ситуації, а не ситуації більше такі радісні в житті. Ну, власне, для того, щоб людині дати ще трошки щастя, щоб людина наблизилась до таїнств сповіді Євхаристії, щоб більш чинний спосіб приймала свою участь в католицькій церкві. З другої сторони, це був дуже цікавий досвід, також і в різних адміністраційних справах. Це і також і справа викладання мого в в різних учбових закладах, адже ще до недавнього часу викладав також продовжував викладати в духовній семінарії в Києві, це є і Вінницька духовна семінарія, це Городоцька духовна семінарія, інститут релігійних наук. І подивився, що насправді багатостороннє застосування своїх можливостей, воно мені допомогло, якби постійно бути на на літу можна так сказати, да щоб постійно розумітися, що відбувається в світі, готуватися до цього досить пильно і також старатися бути задіяним. Що вдалося реалізувати про що навіть не мріялося? Наприклад, це був теж дуже гарний з'їзд. Тих хто вчили канонічне право чи цивільне право була можливість реалізувати в 2015 тисячі, хіба році такі з'їзд в Львові двохденний. Чи, наприклад, після дуже довгого часу в періоді нашої дієцезії вже який рік поспіль триває канонічна візитація, яка допомагає єпископу і його помічникам єпископам краще вивчати ситуацію тої дієцезії, в котру переживає, це і будівництво духовної семінарії в Хмельницькому, ще у нового приміщення, яке напевно, що буде таким нашим майбутнім на наступні роки? Один з Істориків, якщо не помиляюсь, отець муха він сказав таку цікаву річ про каменець-подільську дієцезію, що ця дієцезія якби була забута серед інших дієцезій, тому що не було якихось спеціальних учбових закладів, університетів. Люди якби про себе не говорили. Сьогодні це є нова сторінка в історії, більш позитивна. Сьогодні маємо дуже багато також благословення Божого і молитви, напевно, святої пам'яті єпископа Яна Ольшанського і священиків чи світських людей, котрі мають научні титули, які здобули в різних католицьких чи папських університетах. Я думаю, це все відкриває нову сторінку в нашій історії. Ну і тут таке питання: да? чи мусимо тепер виняти на нашу шавлю і йти в атаку допереду да постійно щоб здобувати великі висоти. Ні, напевно, що Бог показує щось інше. Це допомагає, щоб бути певними, але покірними, тихими, читати Божу волю і старатися використати цей потенціал, котрим є наша дієцезія. Ми кожний, як частинка цього потенціалу, для чого щоб звершувати цю Божу волю, вона може бути різною. Бачимо, що багато науковців також і втратили здоров'я, і вони не можуть далі служити з того, що здобули, але в цьому теж є певний досвід Божий, певна, певний його палець. І в своєму житті мусимо прочитати, що не потрібно будувати ідеалу церкви, такої, як ми бачимо, бо це буде наша церква. Краще стати співпрацівником будівництва Ісуса Христа. Ну, Також свого життя я переконався, що він допоможе здобувати набагато більше, навіть про те, що навіть не сподівався. І на завершення, то тут тільки таке порівняння да, з тим, коли тільки йшов в школу, і хотілося вчитись, бо я ще не знав, що це таке, але з другої сторони боявся, потім думав, як тяжко вчитися. Коли вже отримав титул доктора, чи коли вже зробив постдокторантські студії, то зрозумів, як мало і як ще треба багато довчатись. І друге, можливо, це таке заохочення, можливо, хтось вчить в школі іноземну мову, і так тяжко здати якийсь переказ. То коли мені під час навчання сказали, що я вважав, що мова була дуже тяжка і треба було ще багато довчатись, ось то мені сказали, не переживай. Всі речі тривають до першої сесії. Чого? Бо коли її здасиш, то вже про мову навіть перестанеш думати, буде стільки інших проблем, що займешся іншими справами, а це вляжеться і буде чим із тебе нормальним. І це є така теж правда в тому, що не боятися стати на дорогу того, що тобі пропонує Бог, напевно, загарантує і дасть набагато більше. Потім справа також помилок в нашому житті. Добре, що вони є. Будемо більш загартованіші. Це ще раз буде показувати, що краще встати і піти, як каже Августин, краще пограти бій, але не всю війну, аніж втікти з поля боя. І бути не знаю, переляканим, бути, бути зрадником, бути тим, хто не хоче йти до свого навернення. Хоча і ці досвіди теж є дуже добрі. Отже, заохочую всіх молодих людей відкликатись на Божий голос, якщо його відчуваєте в своєму серці, не шукайте відповіді на всі питання вже. Тут тільки хотів би, приклад, такого мого друга. Ще пригадати, що він питав мене постійно: Слухай, а як впевнитись, що я маю покликання чи ні? Ну, власне, мій один духовний отець підказав йому переказати, каже: якщо не піде в семінарію і не буде жити, не зрозуміє, чи це його, чи ні. Власне, заохочую почати йти з Ісусом Христом, а напевно, що відповіді на питання в житті отримаємо і немало. Дякую. Дорогі друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надалі дуже сильно прошу вас молитися за священників та сестер монахинь. Моліться, продовжуйте свою молитву, подумайте про наступні покоління віруючих людей. І не забудьте поставити під цим відео вподобайку і його поширити, аби й інші люди могли побачити цю історію покликання та задуматися над нею. Дякую.